Всім привіт! Вас вітає інтернет-магазин Bigreen.com.ua. На такому обладнанні ми зварюємо контакти акумуляторів. Це є професійна зварка контактна. Вона може пропаяти нікелову ленту товщиною 0,2 мм і шириною 8 мм. Також на спеціальному пристрої ми вимірюємо внутрішній опір акумуляторів для подальшого їх паралельного або послідовного з'єднання. Отримали такі літій-титанатні акумулятори. Вони йдуть з алюмінієвими контактами, тому використали дану ленту для пропаю контактів для їхнього подальшого з'єднання. Дані контакти можна з'єднувати в подальшому як паралельно, так і послідовно, використовуючи контактну зварку. Це буде паралельне з'єднання. Якщо ми пропаяємо нижче, буде послідовне з'єднання. Також виготовляємо такий спеціальний кейс для літій-титанатних акумуляторів. Кейс є досить зручний. В даному кейсі можна помістити до 10 таких акумуляторів.